71 рік тому вперше в світі 51 країна одночасно розпочала святкувати Міжнародний день захисту дітей. Українці долучилися до таких святкувань у 1998 році. І за цей час вже встигли зрозуміти, для чого саме Організація Об'єднаних Націй та Міжнародна Федерація Жінок заснували це свято. Для кожної людини дитина – це найголовніше, що є в нашому житті. Тому захист дітей – це день, коли ми не просто приділяємо увагу дітям, тому що маємо приділяти увагу нашим дітям щодня, щохвилини. А це ніби день, коли ми більше уваги, більше себе віддаємо нашим дітям, щоб показати, що ми їх любимо щодня і щохвилини. В Білій церкві традиційно головна локація святкування – Центральний парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Сьогодні тут відбуваються різноманітні майстер-класи, фестивалі та просто ігри для дітей. Хоча у порівнянні з минулими роками різноманіття дитячих розваг не вражає, кажуть білоцерківці. Приїхали в парк погуляти з дітками, але сьогодні трошки погода підвела. Трохи є, але хотілося трохи більше, щоб було в нас різних атракціонів. Розваг для дітей, більш конкурсів, щоб було. Трошки, може, з карантином трошки зв'язано, але не так, як завжди в цьому году. Водночас на березі річки Рось розважаються по-спортивному. Тут відбувається чемпіонат із пляжного волейболу. Фізкультурники зазначають, за час дистанційного навчання учні шкіл та вишів вже встигли скучити за фізичними вправами. День захисту дітей – це дуже важлива справа. Особливо, якщо діти тільки всі повиходили з дистанційного навчання. Вони дуже скучили за фізичними вправами, за рухами, за іграми. Тому ми ось тут паралельно ще проводимо свої заняття з фізичного виховання, з фізичної культури. Також білоцерківці закликають місцеву владу не забувати про дітей-сиріт, що живуть в закладах-інтернатах міста, і згадувати про них не лише у свято, а кожного дня. І, звичайно, підтримувати ініціативи тих, хто хоче взяти до родини дитину-сироту. Дуже багато дітей, які в приютах сиротів, там їх, я точно не буду, десь около 5 тисяч, які шукають собі батьків. Якщо є можливість у батьків, то пусть їх якби реалізовуються дітські мрії. Це коли про дітей дбають, заботяться про них, допомагають дитбудинкам, дитячим садам, матеріально, там фінансово якось, не знаю. А щоб, наприклад, розваги в нашому місті, то, як на мене, то не вистачає. Можна додати ще якісь атракціони дитячі, там, від 3 років і до 10, там, якісь маленькі карусельки, качелі, тобто, Маємо надію, що всі побажання білоцерківців збудуться, і хоча б в нашому місті ніколи не лунатиме дитячий плач, а всі діти будуть щасливими, здоровими та веселими. Дмитро Ніжельський, Ігор Швець, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».